Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам! Райских садов у ваших домов. А райские сады – это здоровые садовые растения. Чтобы избавиться от навалы насекомых, уничтожающих цветочки, плоды, ягоды, древесину и листики, можно использовать, как это делают некоторые дачники-огородники, используют химические ядовитые вещества. Или же сделать обработки биоинсектицидами. А можно выбрать еще один способ – привлечь в сад помощников, птичек. Пернатые помощники предотвращают бесконтрольное размножение вот этих всех насекомых-вредителей и удерживают их численность в пределах, не опасных для наших садов. Смотришь вот на эти маленькие пушистики, и с трудом верится, что одна синичка съедает до 400 гусениц в сутки в летнее время. Синички также с удовольствием поедают долгоносиков, тлю, клопов, листоверток, гусениц златогузки, плодожорки, пяделицы. А воробьи поедают яблоневых цветоедов, клопов-черепашек, долгоносиков, тлю, гусениц различных и всевозможные личинки, снова же тех же вредителей. Грачи и скворцы любят особенно много хрущей и личинок, и взрослых особей хруща, а также проволочников. Потому их любимое занятие – это сбор насекомых на поверхности земли. Кольчатые горлицы, или как называют у нас на юге Украины этих птиц, это дикие голуби, также питаются и моллюсками, и насекомыми, а также в большинстве семенами различных растений. Как только поздней осенью устанавливается холодная погода, и зимой у птиц исчезает кормовая база. Если их не подкармливать, то к весне останется в живых очень маленькое количество этих прекрасных птиц. Зимой птицы продолжают поиск насекомых в коре деревьев, в листьях под садовыми растениями. Например, синица ищет зимой яйца кольчатого шелкопряда, достает гусеницы из-под коры деревьев, из коконов, из-под палой листвы. Да и другие пернатые помощники в короткий световой зимний день неутомимо трудятся в наших садах. Но этого питания им очень и очень мало. Если летом мы заботимся только о том, чтобы у птичек была вода, то зимой постоянно подкармливаем их у нашего дома. Воробьи, грачи, горлицы любят зерна пшеницы, а синичкам в кормушки засыпаем сырые семечки. В особо холодные дни синички также любят сало, ну и другой животный жир. И продолжаем им по-прежнему наливать в разные емкости воду. Вода им всегда нужна. Правда, зимой они уже не купаются, как это они делают в теплое время года. Наше сегодняшнее видео – это видео-просьба. Просьба ко всем. Подкармливайте птичек. Им очень нужна наша помощь в это трудное, голодное время года. А как потеплеет, птички снова будут зорко следить за тем, чтобы в нашем саду было как можно меньше вредителей, а витаминные ягоды и плоды были целыми и вкусными. Помните, что семечки должны быть сырыми, а сало не соленым. На этом мы завершаем наш выпуск, посвященный пернатым друзьям, нашим помощникам, которые приносят не только пользу нашим садам, но и доставляют массу удовольствия, когда наблюдаешь за ним сейчас у кормушек. Радости в вашей жизни, здравия вам и вашим садовым растениям. До новых встреч в новых видео на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Греченко «Дача, сад, город, квіти». Миру та добра, райських садочків у ваших осель. А райські садочки – це гарні, здорові дерева та корчі.
без шкідників. Щоб зберегти свої садові рослини від навали шкідників, які знищують і квіточки, ягідки, плоди, деревину та листочки, можна використовувати отруту, як роблять деякі садівники та городники. Отрута – це хімічні препарати або ж біоінсектициди. А можна піти ще одним шляхом захисту рослин – запросити в сад помічників, наших помічників-пташок. Пернаті помічники запобігають безконтрольному розмноженню різних комах і утримують їх чисельність у межах, які безпечні для наших садочків. Ось дивишся на ці маленькі пухнастики і думаєш, невже ці пташечки можуть зберегти сади від орди шкідників? Можуть. І це залюбки роблять, наприклад, синички. Одна синиця за добу влітку з'їдає до 400 гусениць. Синички залюбки з'їдають довгоносиків, попелицю, клопів, листоверток, гусениць златогузки, плодожерок, п'ядениці. А горобчики люблять яблуневих квіткоїдів, клопів, довгоносиків, попелицю, гусінь різну та різні личинки комах-шкідників. Для шпаків смачна їжа – це личинки хруща та сам дорослий хрущ і дратяники. Тому їх частіше можна побачити на поверхні землі, особливо після оранки. Кірчасті горлиці, або, як їх називають у нас на півдні України, дикі голуби, окрім насіння з дерев, поїдають молюски різні та різних комах-шкідників. Як тільки осінню стає холодно і зимно, то у пташок різко скорочується база харчування. Якщо їх не підгодовувати, то багато птахів гине від голоду, а не від холоду. Бо що ж знайдеш у холодну пору року на деревах, на корчах? Синичка, наприклад, продовжує шукати комах-шкідників в корі дерев та в листі під садовими рослинами, але їм доступні тільки яйця кільчастого шовкопряда та невелика кількість гусениць, яких вона вправно дістає з-під кори дерева та з коконів у листі. Інші пташки теж активно трудяться в садочках, але цього харчування для пернатих друзів дуже замало. Якщо в теплу пору року ми тільки піклуємося про постійний доступ пташок до води, то взимку весь час годуємо їх. Установили годівниці, в які засипаємо насіння соняшника. А горобчики, шпаки, горлиці полюбляють зерна пшениці. А коли дуже зимно, то додаємо в меню синичок свіже, несолоне сало або тваринний жир. Та продовжуємо наливати воду у різну посуду, бо вода їм кожного дня дуже потрібна. Але взимку пташки вже не купаються, а тільки п'ють водичку. Наше сьогоднішнє відео – це велике прохання до всіх. Підгодовуйте пташок, їм зараз дуже і дуже потрібна наша допомога. В холодну та голодну пору року ми допоможемо пернатим друзям, а вони, як тільки потепліше, знову повертаються в садочки, щоб знищувати шкідливих комах, щоб вітамінні ягоди та плоди дозріли та залишились неушкодженими, смачними в наших садочках. Пам'ятайте, що насіння повинне бути не смажене, а сало не соленим. На цьому завершуємо наш випуск, присвячений нашим вірним пернатим друзям, які приносять не тільки користь в садах, а й величезне задоволення, яке ми отримуємо, дивлячись на ці гарні Божі творіння у годівниць. Радості у вашому житті, здоров'я вам та вашим рідним і садовим рослинам. Час відео добігає кінця. Ми прощаємося з вами. Почуємося вже в наступному випуску. На все добре вам!